Під стінами міської ради пікет. Підприємці відстоюють права на свій бізнес. Наш город превратился в какое-то средневековое Чикаго. Каждый день где-то автоматчики отжимают то стоянки, то кіоски. Це ж питання неодноразово підіймали і в залі. Лідер громадської сили навіть виніс на голосування проект рішення про тимчасовий мораторій на демонтаж МАФів. Та його провалила коаліція більшості. Зачитали звернення з цього приводу від опозиційного блоку. Пропонували вислухати сторону підприємців, але їм слова мер не надав. Заявлення ми услышали, ларьки ми все одно будемо зносити. Як доповідає головний фахівець демонтажу Руслан Мороз, проблема взагалі локальна. Ніякої, на самом деле, напряженої ситуації в місті з МАФами нет. Всю воду мутит одна единственная организация. Это ГО «Самозахід підприємств». Все. С остальными предпринимателями в городе у нас есть конструктивный диалог. Про зміни у бюджеті, перерозподіл коштів між програмами і департаментами, прибутки за перше півріччя доповідає заступник мера з фінансів Володимир Міллер. За перше полугодие ми заработали с учетом трансфертов более 3,5 миллиардов гривен. Без учета трансфертов 2 миллиарда 135 миллионов. Это мы имеем рост 108% к плану. То есть 165 мільйонів гривень ми заработали сверх плану. Голосували на останній сесії літа все блоками, все швиденько, майже без обговорення чи навіть детального пояснення. З цього приводу знов питання. Загід Краснов закликає колег не поводитися зайчиками перед мером, що обурює секретаря. Той вимагає не обзивати колег тваринами. Вимкнений мікрофон, галас у залі, спроби продовжити виступ з трибуни чи за допомогою приватного посилювача голосу. Мер то обіцяє вислухати всіх, і Краснова в першу чергу, то зривається. И вказываю, кто тут имеет право голосу. Пожалуйста, можно не орать с места? Будете сидеть на моем кресле, будете орать. Так. Пожалуйста, слово. Вы же сказали, Загид Геннадьевич. Сварская тоже сказала в этот девайс. Слово теперь Лысенко записался. Да вы же уже реализовали свое слово. Вы же уже сказали, что там вы носите. Заступник мера про тему мафів забув. Оголосив, що 26 липня рішенням Кабміну розблоковані тендери по місту. І, звично, перейшов на особистості. Видите, от, попали в десятку. Селиванова знає, що завтра вілку дасть їй підзатильник. Тому що з завтрашнього дня... Пожалуйста, без, пожалуйста, пожалуйста. Ось так щось подекуди обговорювали. Та здебільшого все голосували блоками. Фінансові питання, земельні, так звані організаційні. Дуже цікаві саме останні. З них оголосили тільки назви та миттєво прийняли коаліцію більшості. А між іншим, серед проголосованого – перейменування муніципальної гвардії та, увага, розширення уставу скандального КП. У них з'явився ряд определених повномочей – це виписувати адміністративні акти і подавати їх на адмінкомісію. Насправді повноважень більше. Вони фактично дублюють функції поліції. І прописане досить розмито, що дозволяє трактувати, як зручно, забезпечення прав та інтересів суб'єктів господарювання, фізичних осіб та органів самоврядування, формування у мешканців активної громадської позиції, забезпечення громадського порядку на вулицях міста, нагляд за належними платежами до бюджету, патрулювання, вживання заходів щодо припинення правопорушень і навіть участь у кримінальних розслідуваннях. А ще якісь непрописані профілактичні дії. І також хлопці з муніципальної гвардії отримують повноваження, дуже схожі з функціями КП «Благоустрій». Я справлюсь. Все у нас добре. Голосуємо блоками, швидко, весело, з задором. Тому совет працює, як би кому-то не хотілося вставляти мені палки в колеса. Ще міськрада заборонила рекламу перевезень на окуповані та анексовані території та передала будинки двох районів міста на баланс жилсервісів. Наступна сесія 7 вересня, та якщо Дніпро виграє право проводити Євробачення, призначить позачергову раніше. Мер просив не роз'їжджатися у відпустки до 10 серпня. Алевтина Варава, Олександр Височин. Новини 9 каналу.